4 роки тому Росія почала збройне вторгнення у Крим. В ніч з 26 на 27 лютого російські спецпризначенці захопили і блокували Верховну Раду та Раду міністрів Криму. А представники так званого ополчення за підтримки російських військових захопили інші адміністративні будівлі, аеропорти в Сімферополі та Севастополі, установи зв'язку та ЗМІ. Тоді ж депутати-зрадники проголосували за проведення так званого референдуму 16 березня 2014 року після окупації півострова. Тисячі кримчан були змушені покинути свої домівки через репресії і порушення прав людини.